А сейчас главная тема выпуска. В Верховной Раде Украины прошли парламентские слушания на тему реинтеграции временно оккупированного Крыма. Это произошло впервые за 2 года аннексии украинского полуострова. Инициатором выступила межфракционная депутатская группа «Крым». На слушаниях выступали известные политики и общественные деятели, в частности, глава Меджлиса Рифат Чубаров, первый заместитель министра по вопросам временно оккупированных территорий и внутренне перемещенных лиц Юсуф Куркчи, координатор гражданской блокады Крыма Ленур Ислямов, глава Генической районной госадминистрации Александр Воробьев и депутаты от разных фракций. Слушания по деоккупации Крыма длились более 3 часов. В зале было мало народных депутатов и представителей правительства. Еще до начала слушаний заместитель председателя Конгресса крымских татар Ленур Ислямов и Айдар Муждабаев на президиум повесили крымско-татарский флаг. Вице-спикер парламента Оксана Сыроед снова напомнила о том, что у государства нет политики систематической по возвращению Крыма. У нас немає на рівні держави жодного офіційного звіту, який би свідчив про наслідки окупації як такої. Це наша територія, і якщо ми про це не будемо говорити, за нас ніхто цієї правди не скаже. Передовсім кримських татар про те, що ми досі не маємо системної політики, системного розуміння, як працювати з людьми, які сьогодні є на окупованій території. Адже ми усвідомлюємо, що ця окупація не зможе завершитися за один день. Але ми так само свідомі того, що це є наші люди, які потерпають від окупації, які, можливо, стають вимушеними колаборантами, бо таке життя. Больше всего говорили о ситуации, в которой сейчас находятся на полуострове крымские татары, об арестах и преследованиях, которые сейчас происходят в оккупированном Крыму. Чеканка монет в 10 гривень – це є дуже важливо. Але мені здається, що значно більш важливим є формування на рівні держави комплексної стратегії повернення цієї незаконно окупованої української території. Держава поки що не зовсім серйозно ставиться до всіх аспектів проблем окупованих територій. І мені здається, що одним із основних закликів, який повинен звучати за наслідками цих парламентських слухань, закликів до всіх органів державної влади, він повинен бути сконцентрований на тому, що якнайшвидше повинна бути розроблена загальнодержавна стратегія деокупації Криму і реінтеграції Криму і повернення Криму в Україну. При цьому деколи нам пропонують якісь, на мій погляд, абсолютно фантастичні шляхи повернення української влади на кримську територію на кшталт того, що а давайте ми створимо в Україні якісь чудові економічні умови і Крим сам до нас повернеться. Я впевнений, ми всі однаково любимо Крим, але погодьтеся, що без повернення Криму просто кримсько-татарський народ просто тоді спрямовує до небуття. І тому маємо максимально, і ми на це працюємо, як Меджліс кримсько-татарського народу, маємо максимально тепер просто своєчасно зробити всі ті справи, від якої в майбутньому залежить і доля Криму, і доля кримсько-татарського народу. Не може бути пріоритетів розставлених, по-перше, Донбас, Луганськ, потім Крим. Все має одну мету – відновлення територіальної цілісності України. Єдиний кордон, єдині санкції, війна розпочалася з Криму, и война має завершиться поверненнем Криму. Рифат Чубаров также призвал консолидироваться крымско-татарскую общественность на материковой Украине. Ленур Ислямов с трибуны говорил о блокаде Крыма, о крымско-татарском батальоне, а также о национальной автономии. Да, мы заявили о том, что гражданская блокада Крыма прекращена. Мы перешли в юридический статус гражданского формирования АСКЕР, который стоит на границе. Не буду останавливаться сейчас на этом. Мы заявили о том, что мы делаем батальон. Опять же, граждане Украины, опять же, те самые, которым не безразлично. Это вы все вместе с нами. Это граждане, которые не верят, хотя хотелось бы очень нам тоже поверить в такой добровольный, свободный, такой вот свободное освобождение Крыма. Не будет такого, я не верю в это.
пока мы сами не соберемся, так же, как собрались на гражданской блокаде, пока мы не сделаем сами, граждане Украины, там штаб, пока не будем заниматься возвращением и освобождением Крыма, ничего власть отсюда с Киева не сделает. Вот этот флаг, который мы здесь повесили, чтобы висел и напоминал всем депутатам Украины, что Крым – это крымско-татарская автономия в составе Украины, которую надо возвращать. И без Крыма нет Украины. Спасибо большое. За 2 года это первые парламентские слушания о проблемах крымских татар и возвращении Крыма. Еще 3 месяца назад Верховная Рада приняла постановление о проведении таких слушаний. Тогда эту идею поддержали 229 из 322 народных депутатов, которые были в сессионном зале. Наталка Калинка, Эльвина Сейдбулаева, Эльдар Тарахташ, Эльдар Исматов. Заман, АТР.